Про користь горіхів знає майже кожен. Однак є такі цікаві факти, які мало хто чув. Все найцікавіше про горіхи – те, що корисно знати. Неймовірно, батьківщина волоських, тобто грецьких горіхів, не в Греції. Судячи з розповсюдженої назви грецьких горіхів, більшість людей думають, що їх батьківщина у Греції. Але це не так. Почали рости вони далеко не в Греції і навіть не в Європі. Спершу волоські, тобто грецькі горіхи, почали вирощувати в Азії. Однак через те, що до нас їх завезли греки-торгівці, горіхи назвали грецькими. Неймовірно, виявляється, арахіс – це не горіх. Арахіс, безумовно, один з найпопулярніших і найдешевших горіхів у світі. Тільки є одне але. Виявляється, арахіс – це ні крапельки, не горіх, а бобовий. Так, він відноситься до родини бобових точно так само, як квасоля чи горох. Адже росте арахіс у землі, а горіхом його, скоріш за все, вважали, тому що він має тверде ядро. Так що, якщо ви любите арахіс, але всім розповідали, що ненавидите бобові, вітаємо, ви брехали. Неймовірно, горіхи можуть викликати головний біль. Якщо переїсти горіхів, це може викликати головний біль, а ще болі у животі, алергію і навіть стоматит. Виявляється, будь-які горіхи дуже небезпечні для організму, якщо їсти їх неконтрольовано багато. Лікарі не рекомендують вживати більше 10-15 горішків на добу. Адже якщо буде передозування горішками, можна потрапити і в лікарню. Неймовірно, каштан – один з найпопулярніших горіхів у світі. Ви хоч раз думали про каштан як про смачний горіх? А він один з найпопулярніших у світі. В Європі повсюди їх продають на вулицях і навіть влаштовують фестивалі каштанів. Зазвичай їх продають смаженими, а у Франції в багатьох ресторанах навіть додають його до страв. Неймовірно, насправді мигдаль – це не горіх, а кісточка. Якщо ви колись розкушували сливову кісточку або кісточку абрикосу, то мали точно відчути присмак мигдалю. А все не випадково, адже мигдаль – це не горіх, а кісточка плоду, яка росте на дереві з роду сливових. Мигдаль має багато корисних властивостей. Багато хто навіть вважає, що мигдаль запобігає раку. Топ-5 на ТВ5. Це корисно знати. Адже буде, що обговорити під час перерви на роботі і розказати увечері вдома.